Забуті системою, непотрібні рідним і поза стандартами центрів допомоги. Йдеться про черкащан без постійного місця проживання. У Черкасах питання їхнього тимчасового прихистку та порятунку лягло на плечі медиків. Чому та як це можна змінити? Про це далі у спеціальному репортажі «Віка новин». Оце? Без речей спроможні дбати про себе та безпорадні. Ледь не щотижня у різних куточках Черкас знаходять їх. Людей, які не вписуються у стандарти допомоги нашого міста. Дзвонила 15.05 на нашу ту. Так, а мені сказали, вам мішає цей бомж, хай він здихає, там що ви коло нього бігаєте? Це дежурний, оперативний дежурний. Ми визвали міліцію, міліція прийшла, двоє чоловік прийшло, походила, все так і оставили. Лишити і не помічати. У таких умовах черкасці без постійного місця проживання та все частіше неспроможності до самообслуговування лишаються сам на сам. Ну, то відказалось. А вам є куди йти? Нема. 60-річний Олександр останні свої дні прожив просто неба. Він опинився поза системою і помер на цій лаві, так і не дочекавшись допомоги. Куди більше пощастило 65-річному Павлу. Його прихистком стала лікарня. Підвернув ногу, вискочив. Та є ж рідні, але... І мені казав, у них свої завози. На протез нема. Ми не можемо допомогти, бо нема програм міських. Він знаходиться у нас, додому йому нема куди піти. От що з такою людиною робити? І цим питанням медики третьої міської лікарні задаються по кількадесят разів щомісяця. Адже окрім травмованих, до них потрапляють і ті, хто зловживає поняттям «допомога». Попадають приблизно 20-30 раз на місяць з діагнозом звичним гостроалкогольна інтоксикація. Значно більше їх, звичайно, в зимовий час. Відмовити у госпіталізації таких пацієнтів лікарі права не мають. Що ми лікуємо? Нічого не лікуємо. Чому ми в лікарні? Бо не маємо куди перевезти. Оце стандартна цепочка. Куди складніше, кажуть лікарі, з тими пацієнтами, які не лише не мають даху над головою, а й серйозно травмовані чи з інвалідністю. А виписати ми її не можемо, тому що в неї нема куди виписуватися. Нема куди подзвонити, нема куди повідомити, щоб її забрали. Ми вирішуємо ці питання своїми силами. Десь щось знайшли, десь когось попросили. Та найчастіше такі пацієнти затримуються у лікарні не на один місяць. Ми йдемо на уступки, то що людина хороша, і ми не можемо викинути на вулицю, правильно? Пацієнт у нас вже більше півроку знаходиться. Сказати, що це так тривало, це вперше нас. І дійсно ми не можемо її нікуди виписати. За кордоном таких пацієнтів прилаштовують у спеціальні центри, утім, не в Черкасах. Тут у нас кімната, де проживають вже такі люди, які більш надіжні, адаптовані, у них закривається навіть кімната. Кілька кімнат, маленька кухня та вбиральня і понад два десятки підопічних без даху над головою. Це центр реінтеграції в Черкасах. Він рятує людей уже 8 років, утім, теж вибірково. На жаль, не всім ми можемо, бо немає в нас фахівців, лікарів, і нам приходиться звертатися в третю лікарню. Сюди приймають безхатьок, кому не більше 60, із спроможних до самообслуговування та подальшого працевлаштування. Центр знаходиться на другому поверсі, тобто ми не маємо ресурсу і можливості людину навіть вивезти. В центрі не передбачено ставки медичного персоналу, тих же санітарок, медичної сестри. За прилаштування таких людей у скруті береться соцслужба. Утім, і тут, попри старання, прилаштувати вдається далеко не всіх. Дехто просто помирає в очікуванні допомоги. Ми намагаємося їх влаштовувати до будинків інтернатів. Далі ми змушені чекати і чекаємо іноді місяцями. А людину немає куди переселити. Інституційно на сьогодні ми дійсно не спроможні здійснювати таке поселення. Неспроможні, бо в Черкасах немає ні місця, ні програми підтримки людей у такій скруті. Через це вони масово йдуть до лікарень, аби бодай мати дах над головою. І вихід, кажуть фахівці, лише один. Ініціювати створення таких програм по допомозі таким людям.
Підтримати лікарів готові і працівники Центру реінтеграції безхатьок. На їхню думку, облаштувати місце для тимчасового проживання таких людей із інвалідністю потрібно на базі однієї з місцевих лікарень. Медичні лікарні, вони вже безпосередньо облаштовані, да? Тобто там є окремі кімнати, там є спеціальне медичне обладнання для таких людей. Думаю, що це був би один із найкращих варіантів. Про таку програму вже говорять у профільному департаменті мерії. Однак додають, її впровадження гальмують обмежений бюджет і брак підтримки депутатів. Мовляв, завжди знаходиться щось важливіше. Тут йдеться про мільйони гривень. Для того, щоб утримувати таке відділення, ми її хочемо робити. Я сподіваюся, кілька років у нас така установа буде. Утім, що робити ці кілька років людям, які вже сьогодні потребують невідкладної допомоги та даху над головою, ніхто не знає. І ця прогалина у соціальній сфері коштуватиме ще не одне загублене життя. Вікторія Хамаза, Насенченко, Ніколас Дубінський. Віка новини.